Лайв-студія продовжується. І у цьому часі ми говоримо про майбутнє бібліотек. До нас завітала директор Одеської національної наукової бібліотеки Ірина Бірюкова. Вітаю вас в нашій студії. Є питання до вас, шановні телеглядачі, в цьому часі воно звучить так. Наскільки часто ви відвідуєте бібліотеки міста? Два варіанти відповіді. Перший – час від часу, і другий – не відвідую. Голосуйте. 726-3326, працює телефон студії. Телефонуйте до нас, якщо у вас є запитання до нашої гості, або є думка з приводу теми ефіру. Отже, тема нашого ефіру сформульована як «Майбутній бібліотек». Пропоную розпочати з того, з теперішнього, так? Який наразі стан бібліотеки, зокрема, Національної наукової в Одесі, і яке майбутнє очікує на даний заклад? Таке широке питання. Насправді, в декількох словах неможливо буде відповісти, але мені здається, що на запитання, який сьогоднішній стан відповідає наша робота сьогоднішня, коли ми бачимо наповнені зали людьми, документами, подіями, ми розуміємо, що бібліотека сьогодні є актуальним закладом інформаційним, культурним, культурно-просвітницьким, освітнім, де наші співгромадяни, мешканці Одеси задовольняють свої потреби. В нас в статуті прописано всі ці наші завдання, і я вважаю, що ми робимо достатньо ефективно, працюємо задля задоволення цих потреб, і дещо більше робимо. Про це ми будемо ще сьогодні говорити. А справді, саме в цьому є і майбутнє бібліотек, бібліотечної галузі України, і, в принципі, будь-якої бібліотеки – це здатність відповідати на запити суспільства, на запити своїх користувачів, не обмежуючись свої функції лише читанням і задоволенням цих потреб. І на запити сьогодення, так? Зумовно. А які ж запити в містян і в гостей міста, які, можливо, або я вірю, що таки відвідують найбільшу, напевно, бібліотеку міста, Одеську наукову бібліотеку? Бібліотеку відвідують понад 250 тисяч користувачів щороку. До того відносяться також і віртуальні відвідування. До нас приходять не тільки одесити і гості міста, але люди, які проживають в інших регіонах України, приїжджають із-за кордону, це дослідники, людям, яким важливо доторкнутися до першоджерел, оскільки бібліотека національна, яка нині зберігає понад 5 мільйонів документів, більш ніж 100 мовами світу, вона зберігає ці документи протягом 190 років свого існування і робить їх доступними для науки, для освіти, для культурної роботи. І тому люди, які приїжджають попрацювати з цими фондами, це люди з усього світу. Це насправді дуже важливо, оскільки ми розуміємо, і статус національної книгозбірні нас зобов'язує, і наша готовність, наше бажання робити ці документи доступними, заявляти всьому світу про ті багатства, які зберігаються, зокрема, і в цій бібліотеці, але в багатьох бібліотеках України, в тому числі Одеси, є неймовірні цінності, книжкові, документні, і про це варто говорити, і цим варто пишатися. Щодо цінності, одразу таке питання виникає. Якого року найдавніша книга є в ваших фондах, так? І взагалі про раритетні видання – це те, що просто лежить в архівах і до нього немає доступу, чи все ж ви намагаєтеся виносити до сучасників, так, щоб ми мали змогу ознайомитися? Адже знаємо, що раритетні видання, вони дуже такі, вони сприятливі і до сонячного світла, і до відбитків пальців, що дуже-дуже обережно треба з ними. Є особливі в них. Угу. Ми до них, як до живих, можемо звертатися, бо це документи, які мають особливі потреби, і відповідно ми маємо їх забезпечити. У фондах нашої книгозбірні зберігається понад 200 тисяч рідкісних видань і рукописів, щодо яких встановлено і особливий режим зберігання, щодо яких ми дуже ретельно намагаємося подбати про їхній і фізичний стан, і при цьому забезпечити їх доступність для дослідників, для людей, які цікавляться історією документів, книжок, рукописів. І всі вони зберігаються, і з ними працюють особливо ретельно у спеціалізованому відділі, який в бібліотеці працює. Це відділ рідкісних видань і рукописів. Свого часу, в 1922 році, на базі цього відділу був відкритий перший в країні музей книги, який працював в бібліотеках. Тому цю історію ми також зберігаємо і хочемо, і прагнемо розвивати. Саме таку просвітницьку діяльність бібліотеки в нас є прекрасні можливості для цього. І є хороший запит в наших співгромадян. Люди хочуть знати більше про те, що зберігається в цій бібліотеці, в бібліотеках України.
хочуть це бачити, відчути, оскільки так, ми на сайті бібліотеки нашої розповідаємо про такі документи, але ми розуміємо, що це безкінечна розповідь, оскільки цінності – це цілий океан, і які дуже важливо подивитися на власні очі, побачити. І саме це ми передбачаємо в рамках екскурсій, які проводимо в музеї книги. Ми звикли його називати музеєм книги. Насправді, для нас це дуже важливо, оскільки ці книжки, вони не мають лежати мертвим грузом. Їх треба показувати, їм треба пишатися, про них треба говорити і розуміти те, що ці літописи, ці рукописи – це неймовірної цінності видання, навіть з художньої точки зору, з точки зору мистецтва оформлення книжкових палітурок. Так, є окремий стенд, який присвячений на цій виставці, до якої ми запрошуємо, присвячений мистецтву оздоблення книжкової палітури. Це неймовірні видання в палітурах з кожи, тиснені золотом, плетені шовку. Насправді, це мистецтво варто популяризувати, оскільки це книга не просто ціннісна, вона є витвором мистецтва, унікальним витвором. Також є дуже цікавий фонд у бібліотеці, про який ми багато говорили минулого року під час реалізації одного з грантових проєктів. Держава підтримала пропозицію бібліотеки, ми подалися на конкурс Українського культурного фонду і виграли, в нас проєкт був «Старовинна гравюра. Національне надбання України». В рамках цього проєкту ми оцифрували та викладили в мережу інтернет, нині вони доступні через сайт бібліотеки, копії старовинних гравюр, які зберігаються у фондах бібліотеки. Так, це майбутнє бібліотеки. Робити доступними завдяки інформаційним технологіям. Ми вважаємо, що нинішні технології дозволяють нам працювати ще більш сучасно, ще більш запитуваними залишатися. Тому майбутнє в бібліотеці, в цієї і в усіх інших, прекрасне, якщо ми будемо відповідати на запити суспільства і намагатися використовувати сучасні механізми. А щодо запитів, чи є такі, можливо, цікаві і неочікувані питання, запити від відвідувачів, ну, такі сучасні, ну, дійсно, на які ви не очікували, але ставлять такі запитання в бібліотеці? Можете згадати? Ну, скажімо так, як науковий заклад, то ми збираємо наші запити від користувачів, тобто незадоволений читацький попит. Є книжки, яких немає ще в нашому фонді, тому ми від читачів інколи чуємо запити, так, чому цієї книжки немає. Ми вносимо її в перелік особливих, за яким працюємо, але це стосується фондової роботи. Що стосується умов роботи, інколи доводиться пояснювати користувачам, чому сьогодні в такий день вони, наприклад, не зможуть потрапити в той чи інший відділ, або це п'ятниця, або це четвер останній. А п'ятниця – це вихідний день? П'ятниця – вихідний день для більшості з відділів бібліотеки, а останній четвер місяця – санітарний. Це день, коли книжки набувають чистоти і порядку завдяки бібліотекарям, і ми в цей день не обслуговуємо користувачів. Звичайно, треба пояснювати, люди мають знати, що книжкам теж потрібен такий день для чистоти і для налаштування на наступний місяць роботи. Є запитання, чому ви працюєте, наприклад, ну, якісь години, наприклад, не дуже. На старші покоління одеситів згадують, що ця бібліотека працювала свого часу до 22-ї години. Ми розуміємо так, і ми пам'ятаємо про це. Ми пам'ятаємо також і про черги, які стояли за документами у вікна видачі. Але ми розуміємо, що така черга вже нині, не часто ми її можемо побачити, бо розуміємо, що значна частина інформації знаходиться в інтернеті, і ці користувачі, які колись стояли в чергах біля вікон видачі книжок і газет, нині вони в інтернет-центрі працюють з документами, спілкуються з бібліотекарями, які надають от таку допомогу в маневруванні в цьому морі інформації. Тому так, можна собі дозволити сказати, що бібліотекар нині, сучасний бібліотекар, це не тільки знавець літератури, але й лоцман у морі інформації. І, напевно, ще трохи психолог. Ну, знаєте, коли ми говоримо про те, чим є сучасний бібліотекар, ми розуміємо, що це боєць, універсальний боєць. Це людина, яка не боїться будь-якої роботи, викликів сьогодення. Він готовий працювати руками, інтелектом, фізично виходити в якісь дні, наприклад, і проводити акції з популяризації книги і читання. Розумієте, деякі роботи неможливо прописати в посадовій інструкції, але бібліотекарі це роблять через те, що вони вважають, що це дійсно слугуватиме і популяризації книги, і читання. Бо насправді в нас багато напрямків діяльності, і людина, яка працює в бібліотеці, вона дійсно, якщо вона вміє щось робити добре, це не виключення того, що вона навчиться щось іще робити, ще краще, ніж вона вміла до того. Це робота, яка розвиває. Наскільки часто ви відвідуєте бібліотеки міста? Таке питання ми поставили містянам просто на вулицях Одеси, тож давайте подивимося результати опитування.
Нужно. Для меня нужно, а для сейчас для молоді, они все привыкли в электронику. Я воспитан так на этом, что библиотека это не это клубы, кинотеатры, это я юность прошла у меня, там я это поддерживаю. Пока дома есть своя библиотека, но надо записаться в библиотеке. Вот дети хотят меня записать, потому что же дома все перечитано, да. Есть такие книги, я говорю, уникальные. Нигде их не купишь, нигде не найдешь, только в библиотеках. С одного этажа тебе книгу, ты пришла, заказала книгу, тебе, значит, вот по этим всем ихним ходам, тебе эту книгу достанут с архива, ты оденешь перчаточки, зайдешь в специальный кабинет, и только там ты эту книгу сможешь рассмотреть. Это же насколько интересно. Электронную версию кто угодно может редактировать, даже просто наоборот факты переворачивать. А классические издания, тем более, когда уже временем проверенные, и тем более смотришь, когда происходят именно повторные перевыпуски книг, изданий. Мне сложно выделить время сходить в библиотеку. Очень давно наблюдаю за нашей библиотекой на Пастера, но все никак не соберусь. Ну, жалко, но понятно, что как бы время книги, оно... Это уже коллекционный материал. Уберите телефоны, и люди начнут ходить в библиотеки. Ну, я считаю, что электронный в первую очередь удобнее. Вот. То есть в любой момент ты можешь достать, прочитать то, что тебе нужно, любую нужную информацию. Вот. Ну, тактильно и атмосфернее читать обычно аналоговые книжки, бумажные, потому что ты пришел, почитал, вкусил, что было по контексту, по смыслу, и так оно, в принципе, интереснее. Это место, в котором можно делиться там опытом, например, среди людей, и достаточно вообще интересные люди встречаются. У нас есть Грушевского, насколько я помню. Там проводится очень много интересных всяких факультативов, я знаю, по украинскому языку и литературе. И антисуржик, вот что такое. Ну, в общем, когда такие мероприятия проводятся, то это классно. Такі результати опитування. Мене зацікавила відповідь жінки, яка дивується роботі бібліотекаря, коли одну єдину книгу знайти з моря книг з тисяч видань, так, наскільки це має працювати візуальна пам'ять чи досвід роботи. І тому таке супутнє питання про роботу саме бібліотекарів, як стаю бібліотекарем, це за покликом або все ж треба набути певного досвіду. Як ви відповісте? Мені здається, що бібліотекарі в першу чергу стають не тільки з того підпису і напису назви професії, яку набуває випускник, наприклад, або нашого політеху, який готує на факультеті інформаційної архівної бібліотечної справи, готують майбутніх бібліотекарів також. Готують бібліотекарів в Харкові, в Києві, в Рівному. Але ми розуміємо, що цього дещо не вистачатиме, якщо людина бажає працювати саме в такій великій книгозбірні. Але мені здається, що і в будь-якій іншій книгозбірні, бібліотеці, людина без поклику і любові до книжок, до людей, вона не зможе бути успішним. Але насправді важлива є риса така здатність і готовність до роботи з інформацією. Насправді це величезна, скажімо так, критичне відношення до джерел інформації, це здатність наводити, налагодити порядок, оскільки ми розуміємо, наприклад, 5 мільйонів документів, які зберігаються в Одеській національній науковій бібліотеці, вимагають суворого порядку упорядкування в їхньому зберіганні, використання. Для цього працює величезний айсберг, який пересічний користувач, людина, яка приходить взяти книжку, вона всього цього не побачить, оскільки працює величезний механізм, який за всі ці роки і забезпечив наявність цієї книжки, і збереженість цього документу, відображення її наявності в каталогах, картотеках. І коли людина приходить і віддає у віконечко замовлення літератури свою вимогу, вона навіть не уявляє, який величезний рух відбувається в тих багатоповерхових книгосховищах. І той рух, наше завдання – скоротити максимально цей шлях від замовлення до отримання книжки. І коли людина отримує цю книжку, вона вже йде в читальний зал або в підсобних фондах, вона знаходить собі місце, де їй буде легше працювати. Але насправді величезна робота відбувається задля того, щоб ця книга якнайшвидше потрапила до користувача. І тоді питання таке, думаю, природнє про оплату праці бібліотекарів. Ну, якщо не секрет, скільки отримують бібліотекар, і можливо разом з преміями, наскільки це дійсно відповідає всім
зусиллям, які, як ви проговорили, віддає від себе кожен працівник бібліотеки. Скажімо так, в руках кожного керівника є можливість стимулювати роботу так працівників. Безумовно, держава також дбає про соціальний захист, про збільшення оплати праці бібліотекарів. Так, до посадового окладу в кожного з бібліотечних працівників є спеціальна надбавка за особливі умови праці, це до 50%. Ми її виплачуємо в повному обсязі, поки в нас є така можливість. Є надбавки за стаж, за складність та напруженість в роботі. Складно сказати щодо якоїсь середньої цифри, да, середнього показника, скільки отримує бібліотекар в національній книгозбірні. Тобто це дуже варіюється від того навантаження на людину, на процеси, за які вона ще готова додатково братися. І насправді ще до того є великі перспективи стимулювати роботу бібліотекарів, оскільки попереду в нас робота зі створення благодійного фонду, який би підтримував бібліотечну роботу. Попереду в нас ще можливості наповнювати спецфонд бібліотеки завдяки особливим подіям, які ми хочемо запропонувати одеситам, які ми здатні запропонувати одеситам. Як от на днях ми хочемо запропонувати прийти і провести День закоханих, свято всіх закоханих. Так, ви попередили моє питання про цей такий захід, незвичний спосіб, насправді. Це вперше така ніч кохання ніч, у бібліотеці. Ну, це, я не знаю, як ми не втрималися від жартів. Насправді, в неї є бібліоніч чи поетика кохання. В неї є назва така більш сприйнятна до нашого уявлення про те, що має робити бібліотека. Але насправді ми в цей день запропонуємо багато інших активностей, незвичних, яких ніколи бібліотека ще не пропонувала своїм відвідувачам. Оскільки вхід буде вільний, і при цьому ми просимо користувачів підтримати цю ініціативу Free Donation, ми також вперше це робимо, на підтримку одного з соціальних проєктів бібліотеки літньої читальні «Літера». А ми хочемо запропонувати нашим відвідувачам не тільки розважитися, але отримати цікаву інформацію, взяти участь у різноманітних конкурсах, у селфі-квесті, послухати прекрасну музику, оскільки і поезію, оскільки в нас будуть прекрасні виконавці, і це одеські виконавці, і партнери бібліотеки долучилися до проведення. Тобто це такий спільний кошт, але не фінансовий, але організаційний. Тобто ми з бібліотечними друзями, з бібліотечною родиною чекаємо на наших друзів і хочемо провести цей день в такий незвичний спосіб. Але це не день, це вечір. Тоді, коли зазвичай ми зачиняємо двері книгозбірні, в цей день вони не зачиняться, вони будуть відкриті для всіх гостей. І до 22 години вечора ми будемо пропонувати низку активності у багатьох з приміщень бібліотеки. Тобто це буде можливість, навіть якщо людина трошки спізнилася або прийшла годиною пізніше, це не страшно. Завжди щось відбуватиметься. Тобто повна програма буде на сайті бібліотеки є, це перелік подій, і там будуть наші колеги допомагати, будуть наші партнери розважати. Я вважаю, що це буде такий цікавий захід для усієї родини. Можна приходити з дітьми, можна приходити з своїми батьками, можна приходити і брати участь в тих розвагах. Насправді це таке змістовне дозвілля, яке дозволить подивитися і на книжки, і в такий незвичний ракурс поговорити про кохання до книжок, про книжкове кохання. Насправді, от ця історія, яка буде відбуватися, її атмосфера і аура цілком залежить від тих людей, які прийдуть в цей день. Давайте нагадаємо, що вхід Free Donation означає, що якщо у вас є кошти, ви можете за власним бажанням залишити 10-100 тисяч гривень, тобто ніякого там ліміту або побажань немає. Якщо немає грошей, можна і прийти без них. Звичайно, ніхто не буде хапати людей за руки, але насправді, якщо буде така можливість, краще використати цей момент, аби підтримати цей соціальний проект «Літера». Повертаючись до фінансового питання, з'явилася інформація, що мерія Одеси буде щомісячно підтримувати бібліотечних працівників у галузі культури і мистецтва щомісячною муніципальною виплатою у розмірі 100 гривень бібліотечним працівникам. У мене таке одразу питання, 100 гривень у місяць, допомога від міста виходить. Це нормально чи це така навіть як насмішка, трохи як знущання? Ну, я не можу коментувати повний перелік надбавок і доплат. А, тобто це одна з... Я думаю, що це додаткова якась модель стимулювання роботи бібліотечних працівників.
Мені складно прокоментувати, але думаю, якби в нас була така можливість, ми б знайшли, що корисного зробити і на 100 гривень. Mm-hmm. Ну, мені складно уявити, наприклад, щось таке велике придбання, наприклад, за ті кошти, але людина в рамках цієї навіть невеличкої суми вже набуває якоїсь трошки більшої свободи. Якщо порахувати за рік, то це вже 1200. Вже трошки більше. Як за 120 порахувати, як в Одесі люблять, то взагалі озолотитися можуть, але це не бібліотекар. Я думаю, що наші колеги витрачатимуть, як зазвичай, на книжки, на свої вподобання, на хобі. Сподіваюся, такий приємний доданочок до оплати праці. Давайте подивимося результати інтерактиву. Тож, наскільки часто ви відвідуєте бібліотеки міста? 78%. Браво! Містян час від часу. Ви радієте таким результатом, так? Так. Це відповідає дійсності? Мені складно прокоментувати саме одеську ситуацію, але з того, що ми бачили, коментарів ваших респондентів, яких запитали під камеру, і люди розповідали дуже приємні свої враження, чому вони приходять в бібліотеки, а що їм заважає, насправді дуже приємно. Мені, як бібліотекарю, це побачити, це відгук такий на нашу роботу, це відгук на те, що потрібні, ми потрібні, бібліотеки потрібні, що бібліотеки насправді дають набагато більше, ніж за звичайною моделлю. Це не просто доступ до інформації, до книжок чи газет, як ми звикли там думати про бібліотеку. Сучасна бібліотека – це безмежний простір доступу до інформації, знань, всього того культурного спадку, який зберігається в бібліотечних фондах. Плюс ще соціокультурна активність – це участь у заходах, які дозволяють і змістовне дозвілля організувати всій родині. І насправді це безмежний простір. Я виросла в бібліотеці, коли була дитиною, тобто це був мій другий дім. І я сподіваюся, що таку ж радість мають і мої співгромадяни, які нині приходять в бібліотеки. Насправді ми про це дбаємо, ми справді хочемо робити таку бібліотеку і нашу величезну Одеську національну наукову бібліотеку. Більш дякую відкриту, вам більш за корисною. Популяризацію бібліотек, за те, що знайшли час, прийшли до нас в студію. Дякую. Ірина Бірюкова, директор Одеської національної наукової бібліотеки, була гостею. Говорили про майбутнє бібліотек. А також нагадаємо, що 14 лютого вперше у бібліотеці на Пастера відбудеться романтична ніч поетика кохання. Можна приходити, приводити дітей. Буде цікаво, обіцяють у бібліотеці. Ну а за кілька хвилин на 7-му світові новини.